Ці пісні, вірші. Усім була насичена святкова концертна програма, яку підготували найменші велятинці разом зі своїми вихователями та батьками з нагоди Дня дошкілля. Варто зауважити, що на такому рівні свято дошкільника відзначили вперше. Доти урочистості проводили у дитсадку у тісному колі. Сьогодні Всеукраїнський день дошкілля. Ми вітаємо всіх працівників, педагогів нашого закладу і закладів району, області і всієї України. Наш заклад готувався півроку. В ньому приймали участь активно усі групи, від молодшої до старшої, бо всі діти хотіли виступити, хотіли показати свої таланти. Так само велику роботу провели наші вихователі, бо ми підготували це свято без музичного керівника. У нас зараз є 6 груп, одна ясельна, 5 дошкільних. 150 дітей у нас виховується. Основа майбутньої особистості закладається у ранньому віці, тож і якісна дошкільна освіта вкрай важлива. Це можливість батькам зрозуміти, що з дитиною треба працювати, треба виховувати її, треба розвивати її таланти, треба співпрацювати із вихователями, з працівниками дошкільного закладу, тому що працюємо на одне, працюємо на виховання дитини. Саме тут, в садочку, формується світогляд дитини, формується її талант, обдарування, іде підготовка до школи. Змалечку необхідно привчати дитину проявляти свої здібності, при цьому вільно почувати себе у суспільстві. Малеча вже відтепер проявляє свою любов та повагу до батьків, до рідної землі та держави. Допоки діти виступали на сцені у фоє будинку культури, розгорнули і тематичну виставку. Усі роботи, представлені тут, зроблені руками вихованців місцевого ДНЗ та їх батьків. Звичайно, не обійшлося цього дня без подяк та подарунків. На завершення свята розгорнули державний прапор. Україна,